Наприкінці 2019 року відбулося засідання Національної комісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, на якому було затверджено тариф на транспортування блакитного палива, а також прийнято нову методику розрахунків за природний газ, яка вступила в дію з 1 січня 2020 року. Відтепер українці отримуватимуть дві платіжки за газ – одну за споживання, а другу за його транспортування. З 1 січня 2020 року споживач буде сплачувати окремо за послугу розподілу, тобто доставки природного газу на Закарпатгаз, і окремо за сам газ, як за товар постачальнику природного газу. Тобто людина буде розуміти, кому, що і за що він платить кошти. Ще в 2015 році відбулося роз'єднання функцій продажу і транспортування природного газу. З того часу і акціонерне товариство «Закарпатгаз», послугами якого користуються закарпатці, блакитне паливо не продає. На ринку природного газу існує безліч постачальників природного газу. Це відчули на собі вже промислові підприємства, підприємці, відчули на собі бюджет. Вони можуть собі обирати будь-кого з продавців природного газу, і аби у них був ще ресурс природного газу. Закарпатгаз при цьому лише займається доставкою природного газу до помешкання, доставкою до об'єкта і обліком даного природного газу. Як зазначають в регіональній газовій компанії, вартість послуги транспортування газу буде розраховуватись індивідуально для кожного споживача. А розмір плати буде залежати тільки від обсягу його споживання. До прикладу, для домогосподарств з плитою та колонкою, які використовують близько 170 кубометрів газу в рік або 14-15 кубометрів на місяць, щомісячний платіж за доставку не буде перевищувати 16 гривень.